Власне, що змінюється в новому такому зоні, які там сам відбувається? Тут треба пояснити, що зараз міська рада прийняла рішення про розроблення проєкту внесення змін до плану зонування. Цей проєкт змін має бути розроблений, як будь-яка містобудівна документація. Він має пройти громадські слухання і бути затверджений Одеською міською радою. І це буде тоді зміни до зонінгу. Зараз сенс цього рішення, що ми декларуємо, що ми починаємо розроблення такого проєкту. Відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності, рішення про розроблення містобудівної документації або розроблення проєкту змін до неї приймає Одеська міська рада. Я правильно розумію, далі буде тендер, будете шукати того, хто розробить? Так, так, так. Звичайна процедура – закупівля, розробник, завдання, укладання договору і таке інше. А яка вартість буде замовлення цього проєкту? Ну, поки що для проведення торгів ми таку прогнозну оцінку робили, це десь біля 2 мільйонів гривень. І друге, про що це рішення, це ми пропонували і Рада затвердила деякі роз'яснення щодо використання державних будівельних норм і їх застосування при плануванні території. Що це таке? Зонінг був затверджений в 2016 році. Після цього набрали чинність декілька важливих державних будівельних норм. Це, по-перше, порядок розроблення плану зонування, новий ЦДБН, це житлові будинки, основні положення, це такий ключовий документ, теж це ДБН планування та забудова територій. І цими роз'ясненнями ми тут нічого нового не пишемо, ми просто роз'яснюємо, що при використанні плану зонування, поки не буде затверджений новий чи відкоригований, треба користуватися цими новими державними будівельними нормами також. Ну, насправді ними треба користуватися незалежно від того, вони будуть в рішенні чи не будуть, але ми акцентуємо увагу забудовників, що це важливо.